Третьою складовою із тріяди праведних діянь як для юдеїв, так і християн є молитва. Однак вона не стоїть поряд із постом та милостинею, а пов'язана з ними внутрішньою суттю. Багато осіб сьогодні вважають, що молитва як діалог з Богом є винятково духовною дією. Але вже давні ченці трактували молитву як розмову з Господом і тілом, і душею. Це виявляється у молитовних жестах. До Небесного Отця молилися не лише у думці та думкою, але й цілим тілом. Розтягали руки і тілом відкривалися для Бога. Давні монахи ототожнювали молитву із піднесенням рук до Бога. Жести увиразнюють молитву, інколи стають нею, молитвою без слів. Хто підносить свої руки до Бога, той вже молиться тим самим жестом. Єдність тіла і душі виявляється також у зв'язку молитви і посту. Як до молитви належить тісний жест, так для неї належить і тілесний піст. Піст посилює молитву, зокрема молитву прохання. Коли мені справді важливо помолитися за когось чи задля чогось, то неодмінно роблю це у поєднанні з постом. Тоді моя молитва не залишається тільки у помислі, не зводиться до кількох думок чи слів, а приймає все моє єство і навіть тілом. Я благаю Бога і тілом, і душею, визнаю постом, що сама я нічого не можу зарадити, що покладаюся лише на поміч Господа. Поєднання посту з молитвою зазначено у Старому Завіті. Ось як оце говориться у книзі Езри. Там же, коло ріки Агави, оповістив я піст, щоб нам упокоритися перед Богом нашим та просити в Нього щасливої дороги для себе, для наших дітей та для всього нашого майна. Бо мені було сором прохати в царя супроводу та кіночників, щоб захистити нас від ворога в дорозі. Бо ми, говоривши з царем, сказали, рука нашого Бога над усіма тими, що Його шукають. Їм на добро, але його сила і гнів його на всіх тих, хто його покидає. Постили ми ото і просили Бога нашого про те, і він вислухав нас. У пості побожний ізраїльтянин визнає, що він не може власними силами захиститися від ворогів, а повністю покладається на Божу допомогу. Тому наказує Йосафат оголосити піст, коли наближається вороже військо. Він не покладає надії на фізичну силу та зброю, лише на Господа чекає рятунку. Через піст він зменшує свої життєві сили, аби чітко виявити свою віру у Божу допомогу. У нас немає сили проти цієї великої навали, що прийшла на нас, і ми не відаємо, що робити, тільки до тебе наші очі. Коли Олафер наближається зі своїм могутнім військом, ізраїльтяни також постять і моляться до Господа. Святе Письмо постійно повідомляє, що Бог завжди приходить на допомогу, коли люди звертаються до Нього з постом і молитвою. У Новому Завіті Ісус говорить, що зцілити певні недуги можна лише постом і молитвою. Екзегети, хоча й вважають, що слово «піст» з'явилося пізніше, все ж не заперечують, що воно відповідає досвідові ранньої церкви, що піст підтримує молитву і посилює її дію. А коли Дідахє заохочує християн постити за тих, хто їх переслідує, це вказує на те, що піст і молитва – єдине ціле. Коли хочу молитися всім серцем, то мушу виразити цю молитву також тілом. Піст – це тілесна молитва. Сам піст вже є молитвою. Це взивання тіла до Господа. Давні ченці часто постили за гріхи своїх ближніх. Один Авва закликав монахів постити за брата, що згрішив і лежав при смерті. Отож почали вони постити зі сльозами на очах і благати Бога, щоб він змилосердився. 3 дні й 3 ночі вони постили, плакали й побивалися над втратою брата. І тоді настоятелю монастиря з'явився Спаситель, який був зворушений старанням братів. Постом і молитвою вони врятували душу брата, що впав у гріх. У пості ми єднаємося з особою, задля якої постимо. Ми стаємо милосердними. Грецькою мовою «бути милосердним» означає проникати у нутро когось. Нутро є місцем, де знаходяться наші найсокровенніші і найсильніші поривання. У пості я не напихаю своє нутро їжею, бо це робить мене замкнутим і нечутливим до інших. А я стараюся бути відкритим і солідарним, дозволяю іншим зблизитися зі мною –
до найвразливішої частини моєї сутності. Таким чином, піст робить нас здатними до співчуття і милосердя. Молитва, поєднана з постом, не є молитвою дистанціювання, а такою, що випливає з вразливості на інших осіб. У пості я вибираюся із власного провалля, звільняюся із власного безсилля, аби, зіткнувшись із прірвою іншої людини, у поєднанні із власним станом утримувати її в обіймах Божого милосердя. У наші дні про єдність посту і молитви заявляв Махатма Ганді. Він також постив за інших. Для нього не існувало жодної молитви без справжнього посту. Моя релігія вчить мене, що у злиднях, яким нічим не можна зарадити, слід постити і молитися. Ганді постив завжди, коли відчував, що його слова не приносять користі, що переговори є безуспішними. Так він досягав значно більшого, аніж політичними акціями. Піст для нього був політичною акцією. Але водночас це була молитва, усвідомлення, що лише єдиний Бог може змінити серця людей. Піст мав також і глибокий психологічний вплив на людей. Вони відчували, що Ганді справді прагне миру. У пості Ганді єднався з тими, за кого постив. Таким чином він хотів очистити атмосферу від бруду людських гріхів. Це були його передумови для успішних переговорів. Ганді вважав, що піст лише тоді може мати позитивні наслідки, коли ґрунтується на вірі і молитві. «Мій піст є справою між Богом і мною», – казав він. Своїм постом Ганді нічого ні від кого не вимагав і нікого не звинувачував. Він просто виявляв свою солідарність з людьми, вчинки яких прагнув донести Господові. Піст Ганді не спрямовував проти когось, а завжди постив за інших. Міцна дружба і взаєморозуміння між тим, хто постить, і тим, за кого постять, була для нього передумовою результатом. Ганді осягнув своїм постом гідні подиву результати. У безвихідних ситуаціях досягався компроміс, а вороги ставали друзями. Його піст зводив ненависть до мовчанки, надавав душам нового напрямку, а тим, що засумнівалися, нової мужності. Приклад Ганді сьогодні охоче наслідують. Люди постять заради миру, заради життя. Разом з Ганді акція «Піст задля життя», який був необмеженим у часті, стала останньою спробою подолати насилля. Метою була не якась вимога, а очищення атмосфери і визнання, що є люди, які серйозно, з готовністю аж до смерті, думають про життя і про мир у світі. Виникає питання – чи піст задля життя може мати позитивні результати, якщо він не базується на вірі? Бо ми не можемо через піст когось до чогось змушувати. Піст має бути чистим, а не самовладним. Піст, який посилює молитву, може змінити щось у людях. Ним ми визнаємо власне безсилля, а водночас є солідарними із вчинками інших. Він є також великою надією, що Бог знає розв'язок і може вирішити всі наші проблеми. Для ченців піст не лише посилює прохання до Бога, не лише допомагає осягнути свої бажання через людей і через Всевишнього, а також за своєю суттю належить до особистої молитви. Про єдність молитви і посту пише святий Бернард. Хочу вам щось сказати, таке, що вам легко буде зрозуміти, бо без сумніву ви часто це переживали. Піст надає молитві впевненості і чинить її полум'яною. Молитва надає сили, щоб постити, а піст надає благодаті, щоб молитися. Піст зміцнює молитву, молитва зміцнює піст і доносить його перед Богом. Піст зміцнює молитву, бо робить чуйнішим того, хто молиться. Їжа ж робить людину ситою і млявою. У пості ми чуйніші і відкритіші для духовних справ, для Бога і доступніші для Божого Духа. Ось чому піст так часто практикують під час медитаційних сеансів. З повним шлунком не можна добре молитися, бо молитва легко набуде характеру самовдоволення. Людина не здатна розрізнити своє тілесне благополуччя із Божою прихильністю. Кіркегор висміює такий душевний стан у своїх щоденниках. Любов обивателя до Бога виявляється тоді, коли після ситого обіду, зручно склавши руки на животі, приємно розлігся у м'якому кріслі, закинув голову і сонно дивиться у стелю. Кіркегор у цій обивательській любові не бачить страху Божого,
без якого ми не можемо любити Бога саме як Бога. Піс вчить нас страху Божого, робить нас за наукою отців покірними. Він формує у нас, як каже Ганді, свідомість того, що неможливо наблизитись до Бога у гордині і впевненості у власних силах, а лише у смиренні і визнанні власної слабкості. Через піс людина віддається небесному Отцеві. Покірна у своїй немічності, віддається вона всесильному і надіється на нього. Тоді людина вже не хоче нічого, а лише схиляється перед Господньою величчю. У пості вона підкорюється своїм тілом, виснаженим голодом, перед безкінечністю Бога, що лише одна може втамувати найбільший голод. Людина взиває своїм тілом до Бога, прагне заповнити прогалину порожнечі, що з'явилося у ній, як на Божому творінні. У Старому Завіті первородний гріх трактується як споживання забороненого плоду. Вважається, що людина, яка через свій страх намагається закрити прогалину власного буття, щоб бути як Бог, і власними зусиллями створити основу свого безпідставного буття. Древерман у своєму психологічному трактаті «Історії первородного гріха» стверджує, що людський потяг до їжі і взагалі людська властивість споживати їжу є зрештою поривом до буття, необхідністю заповнити прогалину порожнечі. Оскільки людина не хоче погодитися із власним небуттям, вона мусить увібрати в себе весь світ, тому вона хоче стати подібною до Бога, який має все. Через піс людина визнає, що її хтось створив, визнає прірву небуття свого земного існування. І вона молиться до Бога як до Творця, бо лише Він може усунути брак через нескінченне і вічне життя. У давніх ченців піст і молитва йдуть поряд із нічним чуванням. Чування упродовж усієї ночі було для ченців найулюбленішим вправлянням чуйності перед Богом. Піст створює передумови того, що монах здатен цілу ніч чувати перед Всевишнім. Як світло є радістю для здорового ока, так помірний піст є передумовою для молитви. Розпочавши піст, людина насправді готує себе до безперестанної духовної готовності приступити до Бога. Людина, яка постить, не витримує, щоб усю ніч відпочивати на своєму ложі, бо ж піст природньо схиляє до того, щоб чувати у Божому товаристві не лише вдень, але й уночі. Її організм не потребує великих зусиль або побороти сон. Навіть якщо її відчуття ослаблені, то вона чуває серцем, яке вже взиває до Бога. Коли звичайні люди сплять, ченці сповнені бажанням чувати. Так вони очікують приходу Господа. А він приходить до того, хто його очікує. Вночі монах почуває себе найближче до Бога. Тоді ніщо не перешкоджає, ніщо не відволікає його. Ніч – час найінтимнішого спілкування з Всевишнім. Проте чування стосується не лише безпосередньої зустрічі з Господом, що настає цієї хвилі, а й до другого пришестя Христа у Його славі після кінця світу. Розкриваючи сенс посту, євангелист Марко прирівнює його до очікування жениха. Чи ж можуть постити весільні гості, поки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Сам Христос є женихом, і як свідчить притча про десяти дів, він прийде опівночі. Тож піст і нічні чування опираються на містичному очікуванні Господа. Піст – заклик повернутися до жениха. Ченці вважають, що своїм постом і нічним чуванням можуть наблизити прихід Господа. У пості виражають своє прагнення до чуйності. Вони всім своїм єством, і тілом, і душею тягнуться до Бога, аби Він звершив їхні найсокровенніші прагнення. Молитва посту, за свідченням Святого Письма і отців, має ще інше значення – значимість каяття й покути. У пості людина визнає перед Богом себе грішником і висловлює свій жаль за свої гріхи, знову прагне повернутися. Саме так, із постом, із визнанням, за наказом Самуїла, ізраїльтяни почали своє навернення. Згрішили ми проти Господа. Коли Ілля напророчив Ахавові Божі кари, той упокорився і постив. І завдяки цьому Бог помилував його і зіслав нещастя лише на його сина. Мешканці Ніневії, зворушені покаяльною проповіддю Йони,
постили і тим осягнули Боже милосердя. Піст у Старому Завіті є найвідповіднішою формою каяття й невернення. У пості людина визнає, що вона перебрала міру, що завинила перед Творцем, що своїм гріхом переступила і порушила Божий порядок. В усвідомленні своєї провини віруюча людина відчуває у собі потребу життєвого запевнення, що вона перед Творцем є нічим. Цілком зрозуміло, що ця життєва потреба виражається у тому, що забезпечує збереження і продовження людського життя, зокрема у харчуванні. У пості людина відчуває тілесно, що своєю провиною вона порушила гармонію між собою і Богом. Вона більше не контролює себе, є внутрішньо невдоволеною і розбитою. Піст знову впорядковує все в людині, встановлює гармонію між тілом і душею і дарує мир, що був втрачений через гріх. А Фраат в одній із проповідей говорить: «Господь наш Ісус Христос наказав нам постити і чувати постійно, щоб ми силою справжнього посту осягнули його мир». Покута вимагає від мене свідомо терпіти наслідки гріха. У пості ми не приховуємо терпіння у своєму порушеному існуванні, а утримуємо його чуттєвим тілесно. У пості сповняємо покуту за гріх і таким чином знову осягаємо свою цілісність і мир із собою. Для вираження внутрішнього зв'язка між постом і молитвою важливим ще є один аспект. Це відношення посту до Євхаристії, найвищого пункту християнської побожності. Раніше християни, перш ніж приступити до причастя, практикували строгий піст, приймали чесні дари надче, чим виражали своє благовоління. Водночас є ймовірність, що коріння цього виводиться ще з стародавнього переконання, що чарівний засіб ефективніший, коли його приймати надче. Можливо, у цьому вбачаються дії містичних культів, у яких від учасників обряду вимагали дотримання багатоденного посту. Отже, існує тісний зв'язок між Євхаристією і постом. Той, що постить, відмовляється від їжі і напоїв, тобто тілесних потреб. Під час причастя возвеличуємо хліб і вино. Те, чого зрікаємося під час посту, тут відіграє найсокровеннішу роль у єднанні з Богом. Дари хліба і вина перетворюються у тіло і кров Христа та служать людині. Споживаючи тіло і п'ючи його кров, людина єднається з Богом. Цим освячується їжа і пиття. Те, що спершу викликало бажання насититися і нерідко ставало руйнівним прагненням, все поглинути, тепер перетворюється у дійство духовного злиття. Перетворення нашої їжі і напою у найвищу форму зустрічі з Богом, у Євхаристію, показує, що піст у своїй суті має завжди позитивну дію. Покликаний удухотворяти їжу і пиття, він не шкодує їх людині. Піст не хоче обтяжувати нас важким тягарем, а прагне звільнити від жадоби, що часто нас опановує. Він хоче нам показати, що справжньою сутністю їжі і пиття є поєднання з Богом. Страх змушує нас будь-яким способом заповнювати прірву пустоти від первородного гріха, щоб дорівнятися Богові. Однак Небесний Отець сам вручає нам їжу через святе причастя, їжу, яка нас єднає із Ним. Найглибше жадання, з яким пов'язаний чин споживання їжі, здійснюється у Євхаристії. Споживаючи тіло і п'ючи кров Христа, отримуємо частину Господа, ми єднаємося з Ним. Отож, Євхаристія є справжнім подоланням первородного гріха, у якому людина зі страху хотіла передчасно сповнити свої прагнення, а тим часом ще глибше занурювалася у його вир, який віддаляв її від Бога. Саме через Євхаристію вона визнає, що сам Всевишній втамовує її жадання і звільняє від страху, вимушеного пережиття порожнечі свого існування.